В цьому відео швиденько розглянемо, як працювати з Lifecycle hooks. Тут все дуже просто. В Option API, як ви бачите, у нас є Before Created і Created. У нас в Composition API заміняється це хуком, саме setup. Тому ми прямо в setup оце де not needed. Ми просто можемо використати тут самий Console.Log і вивести якісь дані. Можемо написати, що це буде setup. Не знаю, Давайте ось це от Before Created напишу create. Це е, буде заміняти зразу два хуки. Далі, для того, щоб заімпортувати інші якісь хуки, ви можете просто це от скопіювати on before mount і вставити от сюди, от. після нашого, наприклад, Inject. І те саме абсолютно ми можемо зробити з on-mounted. Е, далі беремо просто цю функцію. Ось сюди вставляємо. Викликаємо її, і сюди передаємо стрілочну функцію. Все дуже просто тут відпрацьовує. Console.log і вказуємо, що це буде hook on mount. Те саме робимо за цим от unmounted. Я просто можу скопіювати, сюди вставити і вставляємо on before mounted. Далі переходимо на, на наш. Нашу сторінку, значить, я тут перейду просто в консолог, оновлюю. От ми отримали першу консоль, який нам генерує метод Setup. Далі on before mount і onmounted. На апдейт ви те саме абсолютно робите, імпортуєте функцію, яка тут є. Ось updated. І те саме буде у вас відпрацьовувати, коли ви будете змінювати якусь інформацію в шаблоні. От і все, це було коротеньке відео, тому що лайфсайкл хуки вони дуже прості і тут особливо нема чого пояснювати. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на канал.